Звільнений від росіян Ізюм вже на понад 85% із газом. Це стосується як приватних осель, так і багатоповерхівок, де залишились мешкати люди. Фахівці АТ «Харківгаз» усунули більшу частину несправностей, завданих газогоном війною. І наразі перейшли до робіт на найбільш пошкоджених ділянках газової мережі. Залишилися тільки такі тяжкі участки, як там, ну, вода в газопроводах, де розрушені снарядом газопроводи. Ми їх встановлюємо, ну, основна маса підключена. І многоетажки, теж приблизно 85-87%. Робота просто тяжка, відсутствие жителів, роботи. І встановлюємо. По Ізюму росіяни нанесли чи не найбільше авіаударів. Центр міста зруйнований на 80%. Люди багато місяців жили без світла, зв'язку, газу та водопостачання. Відновлення комунікацій триває вже місяць на всіх напрямках. На жаль, є житлові багатоквартирні будинки, зруйновані повністю. Відновити хоч щось там неможливо. Але в кожній оселі, куди є змога повернути комфорт, працюють аварійно-ремонтні бригади. Наприклад, газ нині вже підключили до 240 багатоповерхівок із 275. Все, пользуйтесь газом. Ой, спасибо. Ізюмська бригада газовиків працює без вихідних. Фахівці буквально цілодобово на роботі, тут і ночують, і чергують в їдальні, гостинно готуючи на всю команду. Держи. Так, ти що?